310 бакалаврів та 240 магістрів. Саме такий ліцензований об'єм на підготовку майбутніх фахівців отримав Мединвест політехніка від Міністерства освіти України. Це означає, що всі законодавчі умови для запуску навчального процесу пройдені, проте попереду ще багато роботи. Предстоит путь совершенствования учебных программ. Ну и, конечно, одна из самых наших главных и основных задач, которую мы идем параллельными направлениями. С одной стороны, организация учебного процесса, научной деятельности, международный контакт, а с другой стороны, создание учебно-материальной базы. Щоб стати лідерами освітньої системи України, в Мединвест політехніці мають намір перейняти кращий український та міжнародний досвід. Вже укладені договори про співробітництво із кількома іноземними партнерами. В рамках цих договорів ми плануємо зараз вже фінансується підготовка, перепідготовка наших викладачів Мединвест політехніки за такими напрямами, як, наприклад, операційні покращення, поводження з відходами металургійного виробництва. Результати цього підвищення кваліфікації, вони будуть однозначно використані і в навчальному процесі, і це дає змогу викладачам розуміти рівень і науки, і практики тої, якої існує, наприклад, в Європейському Союзі. Над розробками нових проєктів працюють і фахівці департаменту цифрових технологій університету. Сучасний інженер-менеджер має володіти діджитал-знаннями, знати засоби автоматизації, роботизації і працювати зі штучним інтелектом. Ринок труда сьогодні не потребує каких-то монознаний. Це повинні бути кросфункціональні знання. Головний наш партнер – це Мединвест Діджитал. И цель этих партнерств – это не просто дать академические знания, это дать навыки работы в реальных проектах. При розробці всіх освітніх програм в Мединвест політехніці обов'язкова умова – застосування дуальної системи освіти. Це означає, що студенти разом із вивченням теорії в університеті також будуть практикуватися на виробництві, за спеціальністю, яку обрали. Таким образом, ми будемо і способствувати рішенню производственних задач, і саме головне – способствувати випуску спеціалістів, які зможуть з першого шага свого включитися, так сказати, в роботу і бути не просто виконавцем там строгих інструкцій, але зуміють відповідати тим викликам часу. Будівництво Мединвест політехніки вже розпочато. Планується, що перші студенти почнуть навчання за програмами бакалаврату та магістратури вже в 2022 році. Оксана Корчма, Олександр Шишман, Маріуполь, ТВ5.